Напав на Чернігівку, погрожував вбити та зірвав золотий ланцюжок з хрестиком. Поліцейські затримали підозрюваного у розбої 34-річного місцевого мешканця, раніше судимого за вбивство, грабіж та крадіжку. 29 липня зранку до Чернігівського райуправління поліції звернулася 59-річна містянка з заявою про розбійний напад. Жінка пояснила поліцейським, що в під'їзді будинку за місцем мешкання на неї напав невідомий. Зловмисник підійшов до заявниці ззаду, схопив її за золотий ланцюжок на шиї та приставив до боку предмет, який потерпіла сприйняла як ніж. Жінка спробувала кричати, проте нападник заявив їй, що зараз вб'є. Після цього розбійник зірвав з потерпілої золотий ланцюжок з хрестиком, травмувавши її шию, після чого втік, йдеться в повідомленні поліції. Зараз зловмисник знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Відкрите кримінальне провадження за фактом розбою, вчиненого в умовах воєнного або надзвичайного стану. Затриманому загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.